аграрний бізнес – це сфера контрастів, принаймні в Україні. Тут сходяться на полі круті агрохолдинги та дрібні фермери. Крутяться великі гроші та жахливі злидні. Що це? Наслідки радянського господарювання чи невміння господарювати? Історії везіння чи результат тяжкої праці? Перші на селі. Готові розібратися. Сьогодні у випуску «Сам на сам зі стихією», як Черкащина пережила буревій. Тепер не знаю, як я буду жити, як воно буде. Ні антибіотикам, або чим харчуються фермерські курчата. Ми свою птицю не ін'єктуємо. Сільський all-inclusive, як у Миколаївці зустрічають туристів. Це і рідновірське колись, да, і сучасне. Тож не перемикайте, і ви побачите, як і чим живуть українські села. А наша команда вже в дорозі, і перша зупинка – селище Бабанка у Черкаській області. Нещодавно тут трапилося величезне лихо. В перший день липня в Україну прийшов страшенний буревій. Більше за все дісталося жителям Черкащини. Перший на селі знайшов селище Бабанка, де непогода пошкодила майже половину будинків. Лихо прийшло несподівано та принесло чимало шкоди – від зруйнованих будівель до знищеного врожаю. Почався сильний вітер, сильний град, такий як горіхи. І все за собою несло. Спочатку надо мною картоплення летіло, а потім схватило шіхвер. Шіхвер з гаража зняло із сараю. Наче спочатку летіти шифер, впав фронтон, затопило повністю потолок в кухні, в хаті. Потолок потріскав, вже має впасти. Ну, щоб відлагодити і построїти фронтон, ну, десь 1015. Це так, це не без ремонту в хаті, без нічого, тільки шифер і фронтон. Робити немає коштів, тому що ми багатодітна родина. В цьому селищі непогода зруйнувала лінію електропередач, дахи жилих будинків та навіть оцю металеву вежу одного з мобільних операторів. Та найбільше постраждала місцева школа, яка тепер потребує ремонту щонайменше на 1 000 000 гривень. У цій школі навчаються діти із 4 сусідніх селищ, тож діяти потрібно просто негайно. Половину школи, третій поверх, треба буде перекривати. А це кошторис 1 300 000. Збирається районна рада і буде виділено гроші на реконструкцію школи. Це гроші повинні бути у селищній раді, а де ж у селищній раді? Як було сказано, що це справа селищних рад, місцевих рад. А в місцевих рад таких же грошей немає, щоб допомогти кожній людині у ліквідації таких наслідків. Жителі розповідають, востаннє таку негоду бачили у 50-х. Тоді постраждалим допомагали колгоспи, а зараз варто сподіватися лише на себе. Адже на всі 133 пошкоджені будівлі один маленький селищний бюджет. Нашого бюджету 2,5 мільйона. Бюджет невеликий, ми ще додатково більше мільйона витрачаємо свого бюджету на дитячий навчальний заклад, на будинок культури. Фактично ми все витрачаємо. Зараз у цю скрутну годину ми самі хочемо просити коштів на відновлення будинку культури даху. Просити кошти у держави – довга та невдячна справа. Хоча в районних бюджетах повинні передбачати виплати постраждалим від стихійних лих. Звичайно, на таку велику стихію ніхто не передбачає. Передбачається там 2-3 хати чи там невелика будівля, щоб допомогти. Ну, фінансово потягнути такий об'єм, звичайно, це до цього ніхто не готовий був. Погано те, що ми вживаємо таке слово, ніхто від цього не застрахований, тому що в інших країнах, розвинених країнах, такого слова нема, тому що всі застраховані від цих катаклізмів, від цих таких страшних явищ. І коли стаються такі ситуації, то, в принципі, людина знає, яка постраждала, що приїде страхова компанія, як мінімум покриє там 90% всіх цих понесених втрат. На жаль, у нас немає довіри до цих страхових компаній. Чому у нас такої недовіри страховим компаніям, відлічно, наприклад, від європейських стран? Український бізнес приймає це як додаткові затрати, як інвестицію. В той час, коли в Європі, це як зранку встати і зуби почистити. Щодо людей в селах і маленьких фермерах, я вважаю, що ключовим тут є освіченість та інформованість. Питання взаємодії між собою, об'єднання зусиль, створення кооперативів для створення доданої цінності на тих угіддях – це питання номер 2. Над цим треба працювати.
У селищній раді ніколи резервного фонду не було і коштів на всякі такі випадки не передбачалось. Хіба що із створенням громад може появитися вже якісь кошти. Тільки от села, які розташовані поблизу, чомусь так і не відгукнулися на пропозицію об'єднатися в Бабанську громаду. Де громада об'єднала хоча б три села докупі. Зроблена дорога, зроблено під'їзні шляхи, ремонт в школі, в садиках, поліклініках, робляться інші соціальні проекти. Основна проблема в таких речах – це егоїзм. Егоїзм тих, хто боїться втратити вплив. Також у нас сприйняття сусіда або сприйняття сусіднього села – це сприйняття конкурента, інколи навіть ворога. Ну, тобто це дуже неконструктивна категорія, яка, в принципі, шкодить. Їх життя заставить об'єднатися великі громади. Кажуть, що кожен рік в селі десь 300-400 сіл просто щезає до цього. Є біля 500 сіл, де, в принципі, ні одного весілля не народжується дитина. Люди зрозуміють, що тільки об'єднавшись, появляться кошти. Звідки кошти? Звідси треба десь їх, які неефективно використовуються, і просто перенаправити їх. Чим відрізняється промислові курчата від фермерських? Дізнаєтесь вже скоро. Стихія, яка сталася на Черкащині, показала повну неспроможність ані місцевої влади, ані району допомогти селянам. Мешканці Бабанки залишилися наодинці зі своїм лихом. Повибивали помідори, перець повибивало, чашник, цибулю, воно замулило, огірки. Все-все вимило, нема нічого. Трохи з города, трохи щось получу. Та й жила, а тепер не знаю, як я буду жити, як воно буде. У мене мінімальна заробітна плата, тому нас 5 чоловік в родині. Заплатити за комунальні послуги, купити, навіть не вистачає купити одяг. Не говоря про харчування і так далі. Не допоможе селянам і наявність підприємців, які свого часу обіцяли жителям Бабанки порятунок на випадок, якщо станеться якесь лихо. Три великих агропідприємства, які розташувалися біля селища, свого часу орендували паї у селян та пообіцяли їм усіляку підтримку. Як тільки вступали в господарство, то обіцяли золоті гори. Значить, щоб тільки взяти в оренду паї. А після того, як вже взяли паї, значить, нікому ніхто не потрібен. Взагалі агропідприємства допомагають тільки своїм паявикам. Хто є земельний пай, в нас його нема. Ні в мене, ні в чоловіка. Від місцевих підприємців ні допомоги, ні навіть робочих місць не дочекаєшся. Їх цікавить лише тутешня земля та можливість на ній заробити. Агрофірми беруть на роботу тільки тих людей, якщо в них є пай. Якщо нема пая, тебе на роботу не візьмуть. Тому і не дивно, що молодь активно виїжджає з села у пошуках кращої долі. А стихійне лихо ще й відкрило мешканцям очі на місцеві проблеми. Відсутність бюджетних коштів та байдужість великих підприємств. Це село знаходиться дуже недалеко від міста Умань, яке є, в принципі, досить бізнес-активним в аграрному плані. Там є кому допомогти з розвитком кооперативів. Це просто ще раз доводить, ця ситуація, це, на мою думку, каталізатор, який повинен змусити людей замислитися, де їхня земля, як вона використовується, що вона їм приносить в рік. Немає ні одної країни, де б сиділи на дивані і чекали, щоб хтось комусь дати. Всі практично мають однакові можливості. Як тобі машина? Машина класна. Я думаю, що саме для таких поїздок у фермерські господарства, в села, де дороги не дуже, вона дуже добре тримає дорогу, але втім це не якийсь там танк. Тут дуже комфортно їздити. Якщо ви цінуєте безпечний рух, ви можете натиснути отут, а потім обрати собі швидкість, яку ви не перевищуєте. Наприклад, я ставлю собі, що я хочу не перевищувати 75 км на годину. Все, як би ти не тиснув на педаль, вона не поїде швидше 75 км на годину. А наша команда майже на місці. Цього разу нас чекають у селі Лукаші, що розташувалося у 60 км від Києва. Ми приїхали сюди до товариства «Фермерський двір» для того, щоб з'ясувати, яким чином виробляються лукашівські курчата та інша екологічна птиця. Це
підприємство постало на руїнах колишньої радянської ферми 5 років тому. Власники тоді навіть не думали про попит чи заробіток. Хотіли просто вирощувати екологічно чисту птицю. Та аби реалізувати таку ідею, бізнесменам довелося інвестувати в проект понад мільйон доларів. Відновили один пташник, почали вирощування там, потім другий пташник, потім третій. Якщо ви бачите, то у нас все в процесі. Цей пташник ми під качку плануємо відновити до жовтня, щоб вже на зиму ми могли вирощувати качку. До цього дня я думав, що існує усього два види курки – смажена та жива. Втім, виявляється, що існує промислова, фермерська та органічна курка. Вони відрізняються один від одного рівнем екологічності. У цьому приміщенні живе близько 12 тисяч фермерських курчат. Усі вони на спеціальному раціоні – без антибіотиків та прискорювачів росту. Ми свою птицю не ін'єктуємо. Ми по максимуму питаємося про випайку робити нашої птиці в суточному возрасті. Далі ми не даємо антибіотиків. Щоб виростити екологічно чисту курку, треба докладати неабияких зусиль. Наприклад, корми не можна брати промислові, потрібно за власною рецептурою замовляти їх у виробника. Ми самі там балансуємо, виводимо речовини, які ми не хочемо бачити в них, якісь прискорювачі, там, підкислювачі там, і так далі. І з нашою рецептурою вже цей корм привозять з комбікормового заводу до нас. На таких кормах фермерські курчата ростуть значно довше, ніж їхні родичі, що виховуються у промислових умовах. На прикладі цього ципляти можна легко продемонструвати різницю між промисловою та фермерською птицею. Цьому ципляті 35 днів. Якби це було на промисловій фермі, він би був набагато більший і його б вже відправили до супермаркету. А так у нього є ще шанс підрости. Та виростити курку – половина справи. Її треба правильно забити. Птицю починають забивати на різних підприємствах в 36-38 днів. Ми забиваємо на 60. А с выгулом, я думаю, будет где-то до 75-80 дней. Чи можливо вивести стіні обробіток землі в Україні? Розкажемо за декілька хвилин. А зараз ми знаходимося у забійному цеху, де відбувається болюче, але необхідне перетворення курки на готову продукцію. Робиться тут все швидко, щоб зменшити страждання. За день цей цех переробляє до 2000 курок, десь близько тонни живого м'яса. Дуже важка робота. Это евростандарт по забою птицы, по чистоте. Допустим, находят какую-то частичку курицы, это, соответственно, останавливается забой, перебирается полностью партия забитой курицы, нету ли ничего лишнего, и опять возобновляется процесс работы, а предмет, который мог повлиять на то, что попадает, після усіх процедур курка потрапляє у цю охолоджувальну камеру. Тут 2-4 градуси тепла, доволі прохолодно. Тут ми бачимо запаковане філе, саму курку. А ось тут маленькі ціплята табака. Все це перегружається і у свіжому вигляді потрапляє на полиці супермаркетів. В основному ми реалізуємо нашу продукцію в великих мережах супермаркетів по всій Україні, також у ресторанах. Продається продукція товариства «Фермерський двір» у звичайних супермаркетах. Ось цю лукашівську курку ми знайшли на полиці разом із звичною нам продукцією. Хоча коштує вона у півтора рази більше, 72 гривні за кілограм, ніж звичайна. Тому люди купують їх не так часто, зазвичай на великі свята або для того, щоб себе побавити. Тим не менш, попит на екокурку стабільно зростає. На рік господарство вже реалізує майже 1000 тонн курятини. Та усі зароблені гроші бізнесмени вкладають у розвиток, аби українська екологічна птиця змогла вийти на європейські ринки. Що тобі більше всього запам'яталося? Мені сподобався підприємницький дух. От хлопці займалися бізнесом. Здавалося б, у них все є. Один займався будівництвом, у нього є кошти. Каже, мені хотілося, щоб моя дружина, моя сім'я їла нормальну курку, нормальну качку. Ти взагалі замітив, яке кількість людей зараз уходить в такий, як ви називаєте, дауншифтинг, тобто уїжджає з деньгами, скажімо так, в деревні і відкриває там ферми. Але знаєш одну річ, яку я помітив? Що вони усі кажуть, що дуже важко вийти хоча б у ноль. Дуже багато інвестицій і дуже довго відбувається цих коштів. Ну, я думаю, що все одно вийдуть рано чи пізно. Просто потрібно терпіння.
Не перемикайте, і ми розкажемо, де можна скуштувати борщ із чорним сливом та голубці із гречки. А зараз відомий економіст та заступник голови Української аграрної асоціації Мар'ян Заблоцький розповість, чому в Україні неефективно використовується земля. На території України 32 мільйони гектарів орних земель. Але завжди чомусь офіційно, коли ми дивимося статистику, використовується 22 мільйони. Тобто фактично третина площі орних земель України використовується або неофіційно, або, як часто ми чуємо, обробляється самими власниками. Але насправді доля тих земель, які використовуються самими власниками, вона зовсім не мала. Вона максимум складає декілька мільйонів гектарів. Велике питання, що відбувається з тими землями, які орендуються неофіційно. Значна частина з них – це державні землі, тобто землі, які знаходяться в так званому постійному користуванні. В першу чергу – це Академія аграрних наук. В неї знаходиться 600 тисяч гектарів земель. Формально Національна академія аграрних наук є другим в Україні найбільшим агрохолдингом. Формально вона не мала би здавати свої землі в оренду, бо не має на це права. Але вона все ж здає. Здає через тіньові схеми по спільному обробітку землі, по спільному інвестуванню. І ми знаємо, що на цих землях вже майже не проводиться жодної науки. І аналогічна ситуація майже по всіх державних відомствах. Також доволі значні обсяги земель орендуються приватними підприємствами, орендуються неофіційно. Що це означає? Це означає, що громада не отримує земельного податку. Також не сплачується податок на доходи фізичних осіб з оренди майна. Цілком вірно, що до кінця року ця ситуація буде виправлена. Так, на розгляді Верховної Ради знаходяться декілька ініціатив, які хочуть запровадити мінімальний податок з одного гектара, який повинен сплачувати незалежно, чи то власник, чи це орендар. Це означатиме, що незалежно від того, передана земля в оренду чи ні, загальна сума податків з гектару має складати не менше певної суми. І це буде дестимулювати тіньовий обробіток землі, зробить оренду більш конкурентною, а також дасть місцевим громадам дуже потрібні кошти для їх розвитку. А перший на селі вже під'їжджає до села Миколаївка, що на Черкащині. Люди говорять, що в Миколаївці є приклад дорогого сільського зеленого туризму. Що ж, поїхали подивимось. Від міської суєти і спекотного міста пропонуємо сховатися на батьківщині Івана Нечія Левицького, де бушувала кайдашиха. Над річкою Рос, Виграївські ліси, Миколаївські пагорби. Це все, що ви побачите. Наберетеся сили, відпочинете душею і фізично. У садибі Мальва Озерна. То що ж, ходімо подивимося. А от і власниця садиби пані Ельміра, киянка родом із Хмельниччини, колишня комерційна директорка. 4 роки тому вона вирішила кардинально змінити рід занять, коли потрапила на конференцію із зеленого туризму. Там я побачила просто неймовірну кількість шикарних людей, талановитих, енергійних, сонячних, які люблять Україну понад усе. І те, що вони роблять, мені дуже сподобалось. Все, після цього думаю, те, що тут робить? Взяв і пішов. У селі Миколаївка вже була хата. Залишалося все адаптувати під екосадибу. На це пішло 2 роки. В мене так, все еко. Дерево, тільки дерево. Пластика майже немає. Пластик на кухні, там, де треба поляпатися. Все інше – це еко. Старі технології на стінах, вапно. Я познімала всі шпалери, я вирізала все опалення тут. Я все опалюю тільки грубами. Окрім зручних автентичних апартаментів, на туристів тут чекає ще ексклюзивне меню, у якому можна знайти не лише вареники та налисники, а й навіть борщ із чорносливом. Я пропоную нашу українську їжу, але таку, знаєте, продуману. Є фірмові страви, печення по куркульськи в мене. 2 варіанти – жіноче і хлопчаче. Наші дирони, да? Ну, саме той рецепт, який чоловік, тільки свій. Дуже люблю голубці гречки. Окрім смачних черкаських страв, власноруч приготованих гостинною господинею Мальви Озерної, зокрема житніх пиндиків, гість має унікальну можливість відпочити на печі. Піч з давніх-давен в українців, осердя хати, осердя садиби.
На ній народжувались, на ній помирали, вона нагріє, нагодує. Та не їжею єдиною ваблять відвідувачів. Пані Альміра підготувала для них ще екскурсію. Я пропоную вивчити наш край. Але я маю увазі не тільки Черкащину, а ще й Богуславщину. Я познайомилась тут і з научними співробітниками музеїв. Є у нас шикарний музей Нечубовицького, виявляється, тут в Стаблеві. Мені все треба розказати, показати, щоб людина побачила нас, от побачила, що люди роблять. Навіть найвибагливішого туриста можна здивувати автентикою, нашою, колоритною, смачною, що й зробила господиня Мальви Озерної, започаткувавши створення етнографічного музею. А ще господиня вивчає намистоплетіння, аби у майбутньому проводити автентичні майстер-класи для відвідувачів. Я хоч також хотіла б, щоб мої гості, наприклад, зрозуміли, що таке трави. Трошки. Не треба глибоко, да? Трошки. І зробили собі оберіжки. І тут пов'язані декілька енергій. Да? Це і рідновірське колись, да? І сучасне. Є така практика у нас вже. Це ми робимо фотозйомки, перетягання в наші костюми. І, як я називаю, фоторепортаж богиня. Власниця садиби каже, екотуризм – це справа ентузіастів, адже рентабельності дуже невелика. Ви працюєте більше для того, щоб людей навчити, показати, що як можна любити, як можна жити, да? Що як можна відпочивати. Цікава закономірність. Зеленим туризмом частіше починають займатися мешканці великих міст, які переїжджають до маленьких сіл. В Миколаївці зараз є київська громада. Чому? На протилежному пагорбі, да, живе жінка, яка бувший директор брокерської фірми. Я бувший взагалі директор по продажах, директор роздрібу і те і інше, комерційний директор. І от таких киян дуже багато. Тільки от усім екопідприємцям варто розраховувати лише на власні сили. Підтримки від держави годі чекати. Для того, щоб це зробити, це треба стільки працювати. І щоб сказала ще, що це велика праця. Я просто насправді не знала і не уявляла, скільки це роботи. В зеленому туризмі працюють люди неймовірної енергетики. Ти їх тільки направ. Ти трошки-трошки допоможи. Підскажи, допоможи, покажи нашу Україну. Нами не опікуються. Взагалі немає такого. Головний секрет успіху Мальви Озерної у тому, що вона базується на сутнісних для українця фундаментах. Це є місце сили, де розкривається духовно, ментально, фізично. І та сила полишається з тобою. Не вірити, приїздіть, то й побачите. Але головний секрет ведення сільського зеленого туризму по-черкаськи залишається той, що він базується на автентичності, самобутності. Тут вам розкажуть про вас самих, українцям, про українців. То що ж, свій, до свого, по своє. А перші на селі знову в дорозі. І вже скоро ви дізнаєтесь, де в Україні водяться золоті кози. Тож до зустрічі 6 серпня.